Ми підготували театральну постановку, до якої залучили і діток з особливими освітніми потребами. Тому я в очікуванні. Зараз ми готуємося, діти хвилюються, але я впевнена, що все в нас вийде. З 2014 року школа працює за програмою інклюзивної освіти. В ній навчається більше 20 учнів з різними нозологіями. Вихованці вчительки англійської мови Інни Леонардівни на сцені вже протягом 6 років. Ми мотивуємо їх, щоб вони знали краще англійську мову. Вони вживаються в ці образи, вони вживаються в цей час. Вони з цікавістю приходили на наші посиденьки, які ми робили, бо ми зустрічалися і по суботам. Так що подивитися, може сподобається. I'm getting tired to the bone. What can Freddy be doing all this time? No, so long, but he ought to have got us a cab by this. There are no cabs. Oh, Freddy, there must be one. It is Tirson. I tell you, they are all engaged. The rain was so sudden, but very well. I'll go and try once more. Я люблю англійську мову. Сьогодні граю в ролі Фредді, який шукає таксі і не може його знайти. Партнером навчального закладу виступив відділ соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Спеціально для дітей з інвалідністю співробітники книгозбірні розробляють тематичні заходи і екскурсії містом. Ми залучаємо до наших заходів дітей з особливими педагогічними потребами. Ми готуємо ексклюзивні екскурсії для цих дітей. Також ми залучаємо їх в театральні постановки і спеціальні заходи з різної тематики робимо саме для таких дітей.